Друзі, сьогодні 24 травня 2024 року. Це наш кораловий піон, корал Шарм. Це він цвіте вже четвертий чи п'ятий день. Це він же превратився в цвіт парного молока. А ця квіточка вже осипала, пелюсточки осипались. Він процвів. Ця квіточка процвіла десь 5 днів. Ця також осипалась, осипається. Ось. Який він красивий, а, друзі. Корал Шарм або кораловий піон. Дуже красивий, да, друзі? А? Бджілки пильцу збирають. Також бджілка пильцу збирає. Це буквально ще день-два, і всі квіточки, пелюстки на квіточках осипляться. Зараз, ай-ай-ай, щоб жінка не ругала. Дивись. Був кораловий колір, а став світленький. Ще день-два і буде цвіт парного молока. Дивись, скільки бджілок. Бджілки собирають пильцю. А тут, дивись, друзі, ай. Красивий. Ну, піон, я вам скажу, красавець. А це бутончик ще не розцвів. Цікаво спостерігати за пчілками, як вони працюють. Друзі, ну як вам наш кораловий піончик, який з коралового кольору превратився в цвіт парного молока? Красавець, так? Кораловий піон. Це ще не повністю превратилося. Буквально ще день-два, і пелюсточки осипляться, як на цьому бутончику. На цьому вже осипались. Ну, красавець. Ну, красавець, друзі, да? Кораловий піон, який поміняв свій колір із коралового кольору, превратився в цвіт парного молока.